У межах ремонту автошляху М26 вилок Неветленфолу КПП Дяково у селі Тисобикень на Берегщині будують велодоріжку. Дорожники вже облаштували перші 150 метрів велодоріжк. Цей маршрут є стратегічно важливим для області, адже веде до пунктів пропуску на кордоні з Угорщиною та Румунією. Тому поява велодоріжки тут дозволить розвантажувати дорогу міжнародного значення і стане хорошою екологічною альтернативою машинам та громадському транспорту.